Привіт, шановне студентство! Сьогодні ми знаходимося в Чернігівському державному інституті економіки та управління, де проходить тренінг, як можна самостійно подорожувати. Якщо ви хочете поїхати до Європи, то ходімо з нами! Молодь Чернігова навчали подорожувати Європою, не витрачаючи великих коштів, і отримати тонну вражень. Організатори тренінгу, учасники молодіжної кампанії «Відкрий Європу», розповіли про те, як дешево, безпечно і зручно самостійно мандрувати Європою. Зокрема, розповідалося про те, як легко і дешево отримати візовий доступ до Європи, вміти за невеликі гроші або й взагалі безкоштовно їздити чи літати Європою, ночувати в будь-якому європейському місті, не витративши на це жодного євроцента, економити на харчуванні, але ходити ситими і безкоштовно відвідувати найвідоміші музеї Європи, в кожному місті швидко знаходити друзів, які замінять екскурсоводів і менеджерів з розважальної програми. Володіти іншими таємницями про те, як досхочу подорожувати Європою та отримувати незабутні враження. Досвідом мандрівок поділився Юрій Шивала, керівник Львівського тренінгового центру розвитку особистості «Локус», учасник гурту «Хочу ще», любитель мандрівок, вільних від тур фірм та шаблонних маршрутів. Всі, хто бажав здійснити фантастичну подорож Європою, але на шляху до мрії зазвичай виникали суцільні проблеми, захмарні ціни від туристичних фірм на відвідання хоча б однієї країни, страх перед самостійною подорожжю і ще сотні подібних неприємностей, отримали цінні поради. Мета тренінгу – популяризувати серед молоді євроінтеграційний вибір, європейські цінності і активну громадську позицію. Зустріч проводилася у стінах Чернігівського державного інституту економіки і управління за підтримки Чернігівської обласної студентської ради. Як вдалося організувати такий цікавий тренінг? Центр розвитку особистості «Локус», який представляє цей тренер Юрій, вийшов на нашу студентську раду. Наша студентська рада погодилась з ним проведення цього тренінгу, тому що у нас є факультет природокористування туризму, тобто це було дуже корисно і пізнавально для наших студентів отримати таку інформацію. Тобто дуже цікаво, ми присутні на цьому тренінгу, дуже корисна інформація. Ціль, яку я несу, для того, щоб люди зрозуміли, що подорожувати самостійно – це значно крутіше, ніж через туристичні фірми. Це може зробити кожен, і це значно дешевше, ніж через туристичні фірми.